Формадол – таблетки від головного болю. Ця історія змусить повірити у дива. Your name, please? Tim Shaddock. Okay, where are you from? I'm from Australia. Це моряк із Сіднея Тім Шеддок, а поруч його вірний друг – собака Белл. Разом вони понад 2 місяці виживали у відкритому океані. У квітні Тім та Белла вирушили у подорож Тихим океаном на човні. План був таким – дістатися від мексиканського узбережжя до французької Полінезії. Під час мандрівки відважна парочка потрапила у шторм. На човні зламалась вся електроніка та зник зв'язок. З цього моменту для Тіма та Белли розпочалась боротьба за виживання. На щастя, у чоловіка були з собою рибальські снасті, тож харчувалися мандрівники сирою рибою. А от запивали дощовою водою. Проте її було обмаль, тому Тім разом з Беллою ховався за бортиками човна від палючого сонця. Це дозволило значно менше відчувати спрагу. А от головним порятунком для Тіма стало спілкування з чотирилапою улюбленицею. Так чоловік не відчував ізоляції від світу, а ще щодня будував план, щоб раціонально розподілити їжу та воду на двох. Так вони протрималися майже 3 місяці. Загублених мандрівників врятував щасливий випадок. Човен Тіма побачив рибацький гелікоптер. Його працівники передали сигнал на найближчий корабель, який підібрав загублених мандрівників. У перші хвилини після порятунку усміхнений Тім розповів, що почувається здоровим і щасливим. А його чотирилапа улюблениця Белла поруч активно крутила хвостиком.